Стрельба возле супермаркета в Днепре. Ранены четверо мужчин. Один из них в крайне тяжелом состоянии находится сейчас. Все произошло около полуночи на стоянке магазина в одном из спальных районов. Пострадавшие пили кофе возле своего автомобиля. По их словам, неизвестный в балаклаве, который приехал на БМВ, неожиданно открыл огонь, после чего сел в машину и скрылся. Его сейчас разыскивают. Дело это квалифицировали как покушение на убийство. З місця пригоди вилучено близько 12 гільз калібр 12 мм. Саме з чого стріляв, це буде вже досліджено на експертизах. Поліція відпрацьовує всі можливі версії стосовно того, чи були люди знайомі. Цю інформацію підтвердити не можу, бо особа підозрюваного знаходилась в балаклаві. Хто він може бути постраждалим, невідомо.